Звіт Придніпровської СУБ. У стінах 25-ї школи комунальники провели щорічні збори. Їхня мета – показати, що служба працює прозоро та проконтролювати її фінансовий стан і якість надання послуг. Для цього запросили громадськість, мешканців будинків, працівників підприємства і підрядних організацій, які обслуговують житло, а також депутатів міськради. Говорили комунальники про перепони у роботі. Безлад у міськраді, а говкнувся і їм. Довіру мешканців, яку роками по краплині вбивали ЖЕКи, намагається відродити СУБи. Для того, аби налагодити зворотній зв'язок із людьми, комунальники проводять щорічні збори. На них запросили мешканців будинків, працівників підприємства і підрядних організацій, які обслуговують житло, а також депутатів міськради. Говорили про досягнення, втрати та про співпрацю міста і СУБу, який останнім часом заважає нестабільна політична ситуація в Черкасах. Второе заседание сессии, когда ты держишься за сердце и думаешь, боже мой, как же мы до такого докатились, вместо того, чтобы решать вопросы, которые очень важны для нашего города. Это прежде всего и благоустройство нашего города, и здоровое детство наших детей. А у нас получается, что мы начинаем друг против друга находить какие-то изъяны. Те, що останні два тижні міськвиконком повноцінно не працює і, відповідно, не приймає рішень, від яких залежить робота комунальників, створює незручності для людей, відзначає очільниця СУБу. Це і прописка, укладання договорів оренди, надання якихось дозвілів, маса питань, з якими звертаються громадяни, а ми не можемо вирішити їх через те, що відсутні певні рішення.